Зв'язку. Далі ми говоримо із Наталією Веселовою, членкиною мережі захисту національних інтересів АНТ, народною депутаткою 8-го скликання. Пані Наталі, вітаю вас. Про вітаю. Донбас хотіла, доброго дня, хотіла запитати. Це дуже гаряча і дуже кривава битва, вона триває. І ми бачимо, що рашисти по собі залишають, якщо не можуть нічого завоювати, то просто спалюють. Випалена земля. Залишають по собі там Маріуполь, Сєвєродонецьк, очевидно, таке саме там зараз відбувається. Для чого вони це роблять? Просто зі злості, що тоді подавати як перемогу? Основна задача зараз у рашистів є заняття повністю Донецької та Луганської області і вихід їхніх військ на кордони, на адмінмежу Донецької та Луганської області. Це буде їх хоча б якась перемога, яку можна продати російському населенню. Тому що до цього жодної перемоги не було. Якщо не вважати, там, наприклад, захоплення Маріуполя і вивіз, евакуацію наших військ за Сталі. І якщо ви відслідкували, інтенсивність боїв на Донбасі, на Луганщині та на Донеччині значно зросла після того, як було евакуйовано наших військових з Азовсталі. Зразу ж у них, у рашистів, виросли крила, і вони просто бешеними темпами такими пішли у наступ буквально по власних трупах, по власній знищеній техніці. Вони не цінують життя, не лише наше. Вони своє життя абсолютно не цінують. Тим більше, що якщо говорити про Донеччину, Луганщину, вони використовують в якості такого гарматного м'яса чоловіків, яких вони, ну, так звано, призвали, да, там, до лав своєї армії з Донецької та Луганської області, з окупованих територій. Тобто, звичайно, ці життя не цінуються. Крім того, Росія, вона дійсно застосовує тактику випаленої землі. Вони не розбираються, чи лояльне до них місцеве населення, чи нелояльне. Їм це не цікаво. Вони просто знищують все живе. Всіх людей, дітей, старих. Тобто їм не потрібні люди, їм потрібна територія. І в будь-якому вигляді, просто територія. Пані Наталя, тут була днями новина про те, що бойовики з так званої Динери відмовилися воювати за бойовиків з Линери. Ми тут в Україні, звісно, пожартували про те, що ж розділило ці братські народи, так би мовити. Але питання в тому, що очевидно росте невдоволення. Чи реальні там бунти, якісь акції непокори? От свіжа публікація від Служби безпеки України, там є полонений, він мобілізований, так би мовити, з тимчасово окупованих територій, каже, що там чоловіків реально не залишилося, одні жінки залишилися. То чи будуть там якісь акції непокори? Ну, давайте пригадаємо останню акцію непокори, яка повинна була відбутися у Донецьку біля драмтеатру ще у березні. Тоді жінки, які були невдоволені тим, що призвали їх чоловіки до такої армії ДНР, вони повинні були вийти на акцію протесту. Про це інформація була там і в Фейсбуці, в групах, і в телеграм-каналах. Тобто всі про це знали. І ми знали, і так звані там ДНРівські спецслужби теж знали, а насправді російські. Тоді була влаштована така провокація. Було скинути якийсь снаряд, я думаю, не дуже потужний, тому що взагалі там не постраждали жодна з будівель. Там, здається, чи поранено, чи загинуло декілька людей буквально. Ті, які прийшли на цю акцію, але ще акція не почалася. Тобто рівно в той момент, коли там збиралися жінки, там скинули якийсь снаряд. Тобто це все, що потрібно знати про будь-які акції і про їх вірогідність, і про їх ефективність на тій території. Єдине, що можуть робити ті чоловіки, яких все ж таки примусово мобілізували на території Донецької та Луганської області, це здатися в полон українській армії.
Це єдине, що вони можуть зробити. І там залежить навіть не від їх там настроїв, не від того, чи вони люблять ДНР, чи люблять Росію, чи вони люблять Україну. Від цього взагалі нічого не залежить. Тобто вони висуваються у якості таких штрафотрядів, да, якщо так проводити аналогії з Другою світовою війною, там із Червоною армією, то такі от були штрафотряди, да, коли яких випускали навіть, можна сказати, без зброї, але вони йшли попереду бойових підрозділів і своїми тілами розміновували мінні поля і ловили кулі ворога в свої тіла. І за рахунок цього там бійці радянської армії менше вмирали, скажімо так. Тобто оце насправді є справжнє призначення цих мобілізованих чоловіків, тобто українців, які жили в окупації на території Донецької, Луганської області. Дуже коротко, пані Наталю, як ви думаєте, от така от поведінка, таке ставлення рашистів навіть до цих от народних так званих республік, воно якось повпливає на цих людей? Навіть ті, які були б там проти України, вони переглянуть своє ставлення, на вашу суб'єктивну думку? Ну, потрібно знати про тих людей, які живуть в окупації. Вони досить тривалий період живуть в окупації, і там просто психотравма і стокгольмський синдром заручників. Ці люди заручники, вони зможуть переглянути свою позицію лише після того, як будуть звільнені території. Лише після цього вони зможуть уже, перебуваючи там, скажімо так, в мирі, в нормальному стані, тільки після цього вони можуть переглянути свою позицію. А зараз у будь-яких людей на будь-якій окупованій території, неважливо, чи це Донеччина, чи це Херсонщина, чи Запорізька область окупована, люди перебувають в такому стані, як заручники. Тобто не стріляють і добре. Розумієте? Дякую. Тобто не можна зараз пред'являти якісь претензії цим людям. Треба ставитись до них як до заручників. Все. Дякую, пані Наталю. Наталія Веселова, членкиня мережі захисту національних інтересів АНС, народна депутатка 8-го скликання, була з нами на зв'язку.